Мої вітання усім. Перший день серпня на календарі, якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Ціна за квіти, підстрелений хлопець, допомога дитині, кошти на операцію, тече дах, проблемне питання, почаївські святині, паломництво, вирощування персиків, солодкі біловарці, аномальна спека, засуха наступає, дитячий табір, відпочинок для дітей. Ситуація у зоні АТО не покращується, а обстріли продовжуються. Бойовики за минулу добу 85 разів відкрили вогонь. 37 на Донецькому напрямку, 35 на Маріупольському і 13 на Луганському. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. На Донецькому напрямку супротивник застосував важку артилерію. В районі Авдіївки вночі було особливо гаряче. Ворог використав понад 100 боєприпасів. Із мінометів різного калібру, гранатометів та кулеметів противник гатив по наших позиціях у Опитному, Авдіївці, Зайцевому та Пісках. Неспокійно було у Майорську, Кам'янці та Троїцькому. На Маріупольському напрямку, по Широкиному та Мар'їнці окупанти застосували міномети. За цю добу в зоні АТО один військовослужбовець загинув, шестеро отримали поранення. Про це на традиційному брифінгу у понеділок повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Цих втрат сили АТО зазнали внаслідок обстрілів бойовиків. Так, один боєць загинув під Опитним, один зазнав поранень в Новоолександрівці, четверо під Авдіївкою і ще один у Широкиному. І знову контрабанда. Цього разу працівники Закарпатської митниці ДФС спільно з прикордонниками Мукачівського загону на митному посту Солотвино виявили приховані майже 7 тисяч пачок цигарок. Тютюнові вироби знайдено у легковому автомобілі Audi A8 іноземної реєстрації, яким керував громадянин України. Проходив митний контроль співвітчизник по зеленому коридору. При усному опитуванні заявив, що нічого забороненого чи обмеженого через митний кордон не перевозить. Однак під час поглибленого митного огляду було виявлено незаявлені та приховані цигарки, інформує ДФС у Закарпатській області. Через кордон переправляють не тільки цигарки, а й нелегалів. Так, на Закарпатті засуджено організаторів каналу нелегальної міграції. Наприкінці 2014 року чоловік планував переправити до Європи нелегальних мігрантів. До організованого ним угрупування входили ще четверо місцевих жителів. У листопаді 2014 року поблизу міста Перечин співробітники спецслужби затримали автомобілі, якими двоє учасників угрупування доправляли нелегалів до кордону. Пізніше на виїзді з Ужгорода правоохоронці взяли організатора каналу нелегальної міграції, який разом із зі спільниками віз чергових мігрантів. Суд визнав винним організатора в інкримінованому йому злочині та призначив 5 років позбавлення волі з випробуванням терміном у 3 роки. Четверо спільників також засуджені до різних термінів ув'язнення, повідомляє прес-група у Закарпатській області. Хотів нарвати троянд, натомість підстрелили. На Ужгородщині господар стріляв у 13-річного хлопця за спробу нарвати квітів на його подвір'ї. Наразі хлопчина знаходиться у лікарні, а його стан лікарі кваліфікують як стабільно важкий. Проти чоловіка, що стріляв, поліція відкрила кримінальне провадження «замах на вбивство». Цими вихідними до обласної лікарні із вогнепальним пораненням потрапив 13-річний хлопець. На чужому подвір'ї він намагався зірвати декілька троянд. Однак його з рушницею зустрів господар двору і, недовго думаючи, вистрелив у хлопчину. Ввечері хлопчина рвав троянди з приватного помешкання. Господар вистрілив йому в груди. Хлопчину в важкому стані було доставлено в обласну лікарню. Як пояснюють медики, хлопець потрапив до лікарні у важкому стані. І хоч після втручання медиків наразі постраждалому нічого не загрожує, його стан стабільно важкий. В результаті до обстеження виявлено багато вогнищеве ураження, а саме вогнепальне проникаюче ураження голови, шиї та грудної клітки. Дообстежений він був, комп'ютерна томографія виконувалася, і після того був констатований торакальним хірургом, виконував здренування плевральної порожнини з приводу гемопневмотораксу. В принципі, на даний момент його стан важкий, стабільний. Чи вплине поранення на здоров'я юнака, буде відомо тільки згодом. Правоохоронці ж пояснюють, що чоловік затриманий і вже відкрито кримінальне провадження. За статтями 15 та частиною 1 статті 115 «Замах на вбивство» йому загрожує позбавлення волі від 7 до 15 років. Зник чоловік. Поліція шукає свалявського пенсіонера Анатолія Бучнєва, який ще в п'ятницю 29 липня вийшов з будинку і не повернувся. Про зникнення чоловіка заявив його син, який живе спільно з батьком. Зниклий міг мати собою
собою паспорт громадянина України, телефоном не користувався. Його прикмети – на вигляд 60-65 років, зріст 175 см, волосся сиве коротке, очі сірі, ніс прямий. Був одягнений у спортивні штани чорного кольору з білими вставками, світлу сорочку з коричневими вставками та жовту куртку з надписом «Адідас». Усіх, кому відома хоч якась інформація про місце перебування чоловіка, поліція просить повідомляти за телефоном 102. В Ужгороді собака покусав дитину. Вакцини немає. Упродовж 2 годин батьки шукали в Ужгороді медичну допомогу. Зверталися до державних закладів і приватних. Вакцини у місті так і не знайшли. За нею поїхали до ЧОПа. Те, що там дитині допоможуть, випадково дізналися від лікаря приватної клініки. Про це батьки та їхні сусіди пишуть у соцмережах. Тут же триває бурхливе обговорення, як можна вплинути на ситуацію із безпритульними собаками. У мікрорайоні Шахта їх доволі багато. І після цього випадку батьки бояться випускати дітей із дому. Маленька Вікторія потребує вашої допомоги. У дитини вроджена патологія атрезія стравоходу. У свої 2 роки дитина перенесла уже 3 операції, однак, на жаль, результату вони не дали. Надія на порятунок дівчинки залишається, однак коштів на операцію сім'я не має. Як можна допомогти дитині, розкажуть мої колеги. Можна сказати віршика? Розкажеш нам? Масика бухає, пісня лякік. Вікторії всього 2 роки. Однак більшу частину свого життя вона провела у лікарні. Ще до народження медики констатували важку патологію – атрезію стравоходу. Як розповідає мати дівчинки, до останнього вірили, що діагноз не підтвердиться, однак вже при народженні дитина відразу потрапила в реанімацію. Нам була зроблена операція, виведена трубочка на животику, гастростома для годування для дитини. І на шийці виведений верхній кусочок нашого маленького стравоходику для відходу слини. Так ми пробули 1,5 місяці в реанімації, нас там годували. Аби відновити стравохід, батьки з немовлям поїхали в Київ. Однак там операція не була успішною. Після цього була ще одна поїздка, цього разу в Угорщину. Однак через наслідки попередніх хірургічних втручань дитині так і не змогли допомогти. Ми поїхали у березні місяці в Венгрію. 3 березня нам була зроблена операція, але вони нічого не змогли зробити, так як після помилки лікарів у нас пошкоджена шлункова головна артерія права. Без неї вони не могли зробити. Вони хотіли нам підняти шлунок уверх і натягнути наш маленький стравоходик. 3 операції, які, на жаль, не дали результатів, вдарили по сімейному бюджету. В родині заробляє тільки батько, заробітна плата якого йде на медичні препарати, які підтримують життя Вікторії. І тільки завдяки небайдужим людям сім'я мала змогу оплатити лікування дитини. Коли ми їхали в Угорщину, так само розміщали і в інтернеті, і на телебаченні, так люди давали гроші, на рахунок скидували. То нам тоді понадобилося було 10 тисяч доларів. Та надія врятувати маленьку Вікторію все ж таки є. Клініка в Римі відгукнулась на прохання батьків, однак для лікування за кордоном сім'ї бракує ще 51 тисячі євро. Самостійно зібрати захмарну суму родина не в змозі. От вислали з Риму рахунок на 59 тисяч євро. Ну і з тим залишком, що в нас є, на даний момент 51 тисяча. Да, нам 51 тисячу потрібно зібрати, але з нашими силами це ніяк. Батьки закликають всіх добрих людей допомогти подолати важку недугу їхньої доньки. Зробити це доволі просто. Всі небайдужі можуть перерахувати фінансову допомогу на номер картки або ж зателефонувати за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Ужгородський міськрайонний суд ухвалив рішення про конфіскацію 2 вагонів із лісом, заборонених для експорту до Євросоюзу. Про це повідомив глава Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Зокрема, йдеться про державне підприємство «Бережанське лісове господарство». У менті декларації було вказано, що експортер відправляє на деревообробне підприємство у Словаччину 2 вагони паливної деревини. Загальний об'єм товару – 1150 кубометрів, а вага – 1000 тонн, повідомив Москаль. Однак у процесі зважування
виявилося, що деревини у вагонах менше від заявленої на 3,5 тонни. Крім того, експертиза встановила, що частина задекларованої деревини насправді не паливна, а технологічна, яка заборонена для експорту. Суд наклав штраф на державне підприємство «Бережанське лісове господарство» у розмірі 100% вартості товару і конфіскував обидва вагони з деревиною у дохід держави. У Великобичківському лісомисливському господарстві лісівники затримали контрабандистів із краденою продукцією. Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства повідомляє, що 23 липня один із чергових, Ярослав Гріджак, пропустив контрабандний ліс без документів на відпуск та відсутності контролера лісозаготівельного виробництва. Лісопродукція була викрадена з промислового складу лісосіки головного користування. За цим фактом проведено службове розслідування, а всю документацію передано до Рахівського відділенням поліції. На Закарпатті невідомі врізалися у нафтопровід. Біля населеного пункту Волосянка Великоберезнянського району виявлено несанкціоноване втручання у діючий нафтопровід. Переканчика нафтопродукту, з якого наразі не здійснюється, інформують у Генеральному управлінні Національної поліції в Закарпатській області. Врізку в нафтопровід у вигляді крану без маркування виявлено на 304-му кілометрі 43-ї траси в землі на глибині 40 сантиметрів. Із 2014 року перекачка нафтопродукту з цього проводу не здійснюється. Слідчо-оперативна група Великоберезнянського відділення поліції з місця події вилучила металевий важіль крана. Загрози навколишньому середовищу не виявлено, слідство триває. Пошкоджені стіни, плісніва та волога у помешканні. Таке доводиться бачити після кожної негоди жителям будинку номер 40, що на вулиці Генерала Петрова у Мукачеві. Люди кажуть, неодноразово зверталися до ІТВ-сервісу, який обслуговує будинок, але усі їхні заяви ігнорують. Про наболіле слухав Євгеній Пасічник. Дощ зі стелі, як наслідок пліснява, волога, відвалена штукатурка. У таких умовах проживає пані Наталія вже тривалий час. Каже, терпіти вже не може, хоче, щоб про її проблему врешті-решт почула. Досить давно, вже десь 4 роки течуть, і ніхто не йде, нічого не робить. І все, коли дощ, все ходити з тазиками, з тряпками, і все підкладувати. І кожен раз, коли дощ, все треба ходити, чи днем, чи ночі, все. До 12 годин тепер останній раз ходили, убирали. Пані Наталія каже, сумлінно сплачує за комунальні послуги, але куди йдуть кошти – незрозуміло. Ми платимо кожен раз, а вони ходимо, звертаємося, а вони що? Треба робити, а ніхто нічого не робить. Жінка додає, вирішити цю проблему намагались спільно з сусідами, але це досить витратно. Ну так і що, легкий такий та 13 тисяч, а де їх взяти? Ну і прийдуть, да, що роблять, най думають, да, що. То у кого діти, у кого як, усі, то страшно. Резетки, все мокроє. Ситуація, що склалася, несе небезпеку для життя мешканців, адже буває, що вода тече навіть з вимикачів та розеток. Мешканці сподіваються, що відповідні служби звернуть увагу на їхню проблему. Довгоочікувані відвідини почаївських святинь стартували одразу з 3 населених пунктів Тячівського та Рахівського районів. Добру традицію започаткував народний депутат Василь Петьовка. Загалом щороку в паломництво вирушає кілька тисяч вірників. Майже півсотні вірників у вівторок ввечері, повантаживши речі в автобус, приготувалися до поїздки. Як вони самі висловлюються, всього життя. Одна з них – пані Марія. Марія так і не спромоглася реалізувати власну мрію – потрапити до святих місць. Зараз же радіє, що випала така нагода. Побачити, благодаті набратися і приїхати з благодаттю додому. За мир у хаті, за мир в Україні, за мир з людьми всіма. В паломництво до Почаївської лаври охоче проситься і молодь. Виховані у християнських родинах, вони знають, що важливо дбати і про власну душу. І тільки молитва може допомогти досягти того, чого забажаєш. Помолитися, ну, взагалі просто помолитися про мир і, ну, про майбутнє своє, про те, щоб поступити, тому що ми абітурієнти, багато тут з нас абітурієнтів в цьому році. Більшість паломників молитимуться в Почаєві вперше. Це важливий момент у житті кожного вірника, переконує деякон місцевого Грушівського монастиря, який супроводжуватиме групу святинями лаври. Маємо багато святинь, маємо храмів, багато в Україні, тим паче в Закарпатті, але деякі святині, такі як Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра, для нас основні в Україні. І ось я дуже радий, хто організує цю поїздку, що дає змогу людям піти помолитися, очистити себе духовно,
щоб кожна людина духовний досвід дізнала, тому що бачимо, деякі люди їдуть в перший раз. Подібні паломницькі тури – добра традиція, яку в цих районах вже кілька років поспіль підтримує народний депутат Василь Петьовка. Місцеві не приховують вдячності, адже не у кожного, тим паче з огляду на економічний спад, знайдеться можливість відвідати християнську святиню за власний кошт. Люди раді, задоволені. Очистяться там, помоляться за своїх, за рідних, за себе. Від'їжджають паломники з Грушева, з Солотвина, із Ділового Рахівського району. В наш час це досить накладно для вірян, а за сприяння Василя Васильовича це для них буде набагато простіше. На Закарпатті реанімують річку Хустець. Права притока Тиси, у заплаві якої розташований відомий заповідний масив Долина Нарцисів, наразі переживає не найкращі часи. Колись повноводна і чиста, зараз річка радше схожа на болото. Потерпає вона і від недобросовісних містян, які незаконно скидають каналізаційні відходи у русло або ж перетворюють її на смітник. Нарешті влада міста вирішила змінити ситуацію і розчистити притоку Тиси. Уже вздовж парку відпочинку звели кам'яні береги і встановили перила. Жителі Хуста згадують, що коли не було кам'яної набережної, часто затоплювало будинки поблизу річки. Зараз цієї проблеми немає. Садівництво та ягідництво на Закарпатті останні роки на підйомі. Аграрна галузь доволі перспективна у краї. Ми побували на одному із господарств на Тячівщині, де місцевий житель займається вирощуванням персиків. Деталі у сюжеті. Декілька років тому садоводи Тячівщини могли лише мріяти про вирощування персиків. Сьогодні ж це реальність. Пан Василь займається садівництвом відносно недавно, втім результати вже є. У 2012 році я перший раз спробував посадити персик на Тячівщині, хоча до того були садоводи, які вже пробували садити, у когось вийшло, у когось не вийшло. Перепробував багато сортів персика. За словами пана Василя, вирощування персиків набагато перспективніше за вирощування традиційних для Закарпаття яблук чи груш. Персик практично перевищує урожайність яблук, груш або слив. Якщо брати по скороплідності, значить персик набагато раніше вступає в плодоношення, як другі, як яблука або сливи. Чоловік наголошує, що дерева надзвичайно родючі. Давати плоди починають уже з 2-3 року після висадження. Самі ранні сорти персика у мене починають дозрівати. В цьому році почали дозрівати з 15 липня. І практично з 15 липня перерву в плодоношенні персиків не було. І закінчує останній сорт у мене там є, який починає дозрівати у вересні місяці. Стійкий персик і до хвороб, шкідників та заморозків. Якщо взяти по хворобах, персик набагато простіше вирощувати, як ту яблуню. Менше хворіють персик, шкідниками менше поражаються, і весняні заморозки, на протязі 4 років, хоча різні були весни, у мене жодного разу не вимер з персик. Щодо перспектив садівництва у Закарпатті, то, на думку садовода, вони величезні. Необхідне бажання. Перспективи в садівництві у нас є, не є бажання. А чому нема бажання? Тому що вирощувати сад, то аби взяти від саду віддачу, треба почекати декілька років. Не зразу, сад не зразу дає віддачу, потрібно спочатку вкласти не так матеріальну, як фізичну працю. Пан Василь каже, аби вирощувати персики, великого капіталу не потрібно. Саджанці коштують від 50 до 150 гривень. Звичайно, є й такі, вартість яких досягає 500 гривень. Але починати можна із простих сортів. У самого ж садовода висаджено близько 20 сортів персиків, а ще інжир, хурма, ківі та гранати. Правда, не в таких масштабах. Не встигли воно цього втатись від градобою, як цьогорічний врожай добиває аномальна спека. Тамтешні господарники рятують залишки
городини хто як може. Добре, що з водою проблем наразі не виникає. Чи вдається зробити запаси на зиму і як довго мучитиме спека фермерів, дізнаєтесь далі. Квасоля, капуста, буряки та цибуля з часником. Врожай, каже пан Василь, майже весь втрачено. Чоловік тільки безпорадно спостерігав за стихією, як та залишає його родину без запасів на зиму. Неприємно. Виноград убив весь, значить кукурудзу побив. Все, що не було під плівкою, понищене градом. Втім, дісталось, щоправда, і самим теплицям. Вмятини великі є від граду, град був завбільшки з яйце, там, з горіх і так далі. Ну, що було цікаво, те, що град був дуже неправильної форми. Трикутний чи трикутний, розумієте, він мав острі краї, острі грані, і він прорізав. Загалом плівка витримала удар стихії. Врожай помідорів вцілів. Однак, щоб його зберегти та реалізувати в товарному вигляді, господарнику доводиться боротися з іншим ворогом – нещадною спекою. А для цього потрібно дуже багато води. Добре, що з нею в селі проблем віднедавна нема. Ми зібралися 32 господарств, скинули гроші, наняли людей, зробили башню, водонапірну башню – значить, і тепер маємо воду без проблем і цілодобово. Щодня пан Василь витрачає на своїй теплиці не більше 5 кубометрів рідини. Економити вдається, адже використовує так званий крапельний полив. Раніше води йшло в кілька разів більше. Загалом в селі криницями, копанками практично не користуються, адже якість води з неї та для порівняння з глибинною свердловини набагато гірша. Вон оці 10 водонапірних башт, і в скорому часі ця кількість, переконує чоловік, зросте, адже пересихання ґрунтових пластів в такому разі господарникам не страшне. І знову борються зі сміттям. На Виноградівщині молодь прибрала береги Тиси. Екологічна акція пройшла 31 липня на околицях міста під Чорною Горою. На заклик місцевих молодорухівців прибрати сміття із місць відпочинку на березі річки відгукнулося півтора десятка громадян. Переважно це самі ж організатори, їхні сім'ї та друзі. Контейнери для зібраного сміття активістам надала Ава Виноградів. Однак, вочевидь, береги були б набагато чистішими, якби баки сміття збиральної фірми були тут постійно, а не тільки під час разових громадських акцій. Відпочинок у горах – найкращий вибір для дитини. А на Рахівщині можна не тільки насолодитися природою, а й дати дітям можливість досталь награтися, ходити в походи і неабияк релаксувати. Так, у селі Кубилецька Поляна функціонує дитячий табір. Набирати дітей у зміну почали тільки цього літа, але вже задоволені результатом. Кращі умови, вожаті професіонали та криштальне повітря. Там є усе для чудового відпочинку. Ми ходимо і в гори з дітками, з палатками, і просто піші походи – побіждаємо гору Кобила, яку ми знаходимося у підножжі цієї гори, так що ми її ходимо одолівати. Ми їздимо на Солені озера, в Солотвіна, їздимо ще на оленю ферму, страусіну ферму, яка знаходиться в Хустському районі. У цій зміні відпочивають діти з Харкова та Києва. Зізнаються, тут усе зовсім не так, як у їхніх рідних містах. Свіже повітря, краєвиди, навіть вода. Цим захоплюються і кажуть, приїдуть ще. Ми граємось тут, ночували в палатках, були в солоних озерах. На Буркуті ми були, і там вода, і в нас з-під землі б'ють, і вона з гадиками така прикольненька. Для людей з городів, звісно, везде у нас тут хрустальний воздух. Ну, тут навіть для місцевих жителів, які тут живуть, такий ісключительний воздух. Що, звісно, для дітей, які приїжджають із городів великих, це дуже добре. Потім у нас є чан, гаряча бочка, куди напускається також мінеральна вода, яка нагрівається до температури 36-38, але діткам ми нагріваємо чуть поменше. Ну, і це виходить ефект термальних вод. Ну, діти взагалі в восторгі від цього ефекту і від цієї водички, ну, дуже їм подобається. Загалом село Кобилецька Поляна – ідеальне місце для відпочинку. Тут діти зможуть не тільки розважитися, а й навіть оздоровитися, оскільки і повітря, і вода тільки сприятимуть цьому. Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і те, що були з нами. Бережіть себе, на все добре!